Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Дякую за перегляд цих матеріалів, за ваші відгуки і коментарі. Нехай Слово Боже і надалі буде для кожного з вас світлом на вашій життєвій стежці, джерелом надії, радості і утіхи. Сьогодні ми будемо присвячувати час нашої зустрічі вивченню Божого Слова, дослідженню Божого Слова, яке знаходиться у книзі «Повторення закону Старого Заповіту», розділ 30, вірші з 15 по 20. Написано: «Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя і добро, смерть і зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами і додержувати заповіді Його і постанови Його і закон Його, щоб ти жив і множився і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на спадкоємство. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, я сьогодні представив вам, що конче загинете ви. Недовго будете жити на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на панування нею. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя і смерть. Дав я перед вами благословення і прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти і насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його і щоб линути до Нього. Бо ж він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Святе Писання навчає нас, що Господь, Бог наш, який об'явив нам себе у Святому Писанні Божому Слові, є подателем життя і усього, Творцем. Це Він визначає тривалість нашого земного життя. Це Він є джерелом і сутністю нашого буття. Він вдихнув у нас дихання життя, дав нам безсмертну душу. Як наш Творець, Він закликає усіх слухатися Його, Його Слова, триматися Його спокою, живою і вірою, щоби було нам добре, як написано. І сьогодні Він знову звертається до нас, а відтак до всіх людей через Мойсея, свого служителя, і каже: «Оберіть життя, оберіть мене для себе в житті, і будете благословенні». Чи можемо ми самі обирати Боже благословення і Бога? Чи можемо ми робити цей вибір власними силами? Що про це говорить Святе Писання? А Слово Боже каже, що після гріхопадіння нам це аж ніяк не під силу і нікому з людей. Згідно з Божим Словом, ми не здатні на це. Нездатні на спасіння, нездатні прийти до Бога, дістати спасіння, прощення гріхів, вічне життя. Чому? Тому що
після гріхопадіння і як наслідок гріхопадіння у нашому єстві, в єстві кожної людини, яка народжується, яка приходить в цей світ, немає нічого доброго, гідного чи святого. Немає того, що могло би спонукати нас до такого вибору – обрати щось Бога, Боже, те, що є добре у Бога, Боже благословіння, спасіння і подібне до Нього. У Божому Слові написано, що немає ні одного гідного, немає ні одного доброго, хто шукав би Бога. Йдеться, власне, про кожну людину в її природному стані після гріхопадіння. Отож, людина, яка приходить у світ, має всередині лише зіпсуття і налаштована аж ніяк не добре до Бога, але у ній є ворожнеча до Бога і до всього Божого. І який же ж тоді вихід з цього, здається, зачарованого кола? А вихід дає, пропонує Господь через свої засоби благодаті, Він запланував цей вихід, і Він, власне, його нам і дарує. Спаситель Ісус Христос у Євангелії від Івана у 6 розділі каже: «Ніхто не може до мене прийти, якщо Отець, який послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня». Яким чином Бог притягує нас до себе, робить нас своїми дітьми? Як ми щойно казали, через свої засоби благодаті, своє слово, через таїнства. Під час слухання Божого Слова Святий Дух просвічує і освячує нас, навертає нас до Творця, Подателя життя. З Божої ласки ми, як діти Божі, маємо Святого Духа. Ми отримуємо Його під час таїнства Святого Хрещення. І дією Святого Духа всередині нас, Його благодаттю, вже тоді лише ми, як віруючі, як діти Божі, можемо робити вибір, добрий вибір з погляду Бога. Той вибір, якого Бог сам від нас вимагає. Лише тоді ми насправді хочемо дотримуватися Божих заповідей і шанувати їх, а також шанувати Боже Слово, на відміну від невіруючих. Слова Божі у нинішньому тексті, зокрема оці: «Я сьогодні дав перед тобою життя і добро, смерть і зло. Я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами». Що ми бачимо в цих словах? Тут є наголос на слові «сьогодні», «зараз», «тепер», «нині», який вказує нам на ще одну важливу річ, а саме, що цим словом «сьогодні» зазначається час нашого земного життя, зокрема також, що саме він, цей час, є благословенним часом нашого спасіння, нашого навернення, пізнання Ісуса Христа як єдиного Викупителя і Спасителя. Після нашої смерті такого часу вже не буде, такої нагоди не буде. Ніхто не зможе змінити наш стан після того, як ми залишимо цей світ. Це неможливо. Адже у Господній молитві ми молимося: «Нехай, Господи, буде воля Твоя, а не моя». І якщо Бог своєю волею постановив, що одному по Його смерті за Його віру в Христа Спасителя належиться Царство Боже, а іншого спровадив до пекла, то ми вже жодним чином не можемо впливати на Божу волю. Отже, пильнуймо про час нашого перебування на землі, як час нашого спасіння, як нагоду для кожного з нас
спастися через Ісуса Христа, нашого Викупителя. Принагідно згадаємо собі притчу Ісуса Христа про багатія і бідного Лазаря, яка міститься у Євангелії від Луки в розділі 16. Там, власне, йдеться про те, що ми щойно згадали. Жив багач і жив бідний Лазар. Багач мав усе, Лазар не мав нічого, ще й страждав впродовж усього життя. І після смерті багач потрапив до пекла, а бідний Лазар потрапив до раю. І, терплячи муки у пеклі, благав багатій, щоб його було забрано із цього страшного, жахливого місця, із пекла. А йому було таке слово Боже, що ти на землі вже все пізнав, добре і найкраще, а той бідний Лазар мучився і не мав нічого з того. Зате він мав віру і покладання на Господа. Тепер ти в цьому пекельному вогні будеш мучитися, а він перебуває у Царстві Небесному. І ніхто не може переходити звідти сюди і навпаки. Дуже жаль, що багато людей у світі не хочуть чути ані цих слів, ані Божого заклику про те, що час нашого земного життя є часом нашого спасіння, і затуляють від слів Божих свої вуха, відвертаються від них. Невдовзі, лише кілька місяців, які дуже швидко спливуть, завершиться навчальний рік для випускників багатьох шкіл в Україні. І вони будуть брати участь у ЗНО і робитимуть важливий вибір у своєму житті. Де і чого навчатися, який фах обрати, яку життєву дорогу обрати. Власне, все наше життя сповнене тих чи інших викликів, чи подій, чи ситуацій, у яких ми повинні робити вибір. Це притаманно кожній людині. Отож, важливо обирати правильне, робити правильний вибір, а не хибний. Загалом, кожен вибір має ті чи інші наслідки. Іноді вибір має якісь тимчасові, неприємні, погані, кепські наслідки, які згодом ще можна виправити. Однак є деякі наслідки нашого вибору, які можуть сягати далеко за межі нашого уявлення, нашого земного життя і тривати аж у вічності. Іншими словами, це ті наслідки, які виправити вже буде неможливо. Отже, робімо правильний вибір. І нинішнє Слово Боже скеровує нас до обрання правильного вибору і слідування за Богом, який вказує на правильний вибір, який від віку запланував наше спасіння, спасіння усього людства через свого однородженого Сина Ісуса Христа. Є ще інший вибір, дуже спокусливий для багатьох людей. Це вибір такий – тікати від Бога, тікати від Божого Слова, від Сина Божого Ісуса Христа, від обітниць Божих, іти за ідолами свого грішного світу, триматися не Бога, а їх. Але наслідком цього хибного вибору, як каже Боже Слово, буде не радість, не щастя, а безнадія, розпач і руїна. Якось під час обговорення одного допису на релігійну тему у соцмережах я прочитав такий коментар однієї жінки. Вона написала: «Ми завжди очікуємо всього лише від Бога, від одного Бога більше ні від кого. Натомість поруч нас є люди, які покладаються на себе, і це їм тільки на добре виходить». Що можна сказати з приводу цих слів і цієї думки?
Можна сказати, як мало авторка цих слів знає про милосердного Бога, про його обітниці і його дари, якими він нас щедро благословляє. Бо, власне, йдеться про те, що покладання на Бога – це є добра річ, а на думку цієї жінки – це проблема. Покладання на Бога – це невід'ємна складова частина віри кожної дитини Божої, віри, з якою віруючі живуть, поводяться чесно, добросовісно, без лінощів, хитрощів, провадять своє щоденне життя у праці на славу Богові і добро собі та іншим людям. Тобто жодним чином покладання на Господа їм не є на перешкоді у їхніх щоденних справах. Покладатися на Бога, довірятися Йому, жити так, як очікує від нас Бог. Це, як навчає, зокрема, нинішній біблійний текст, єдиний шлях мати життя благословенне. Не будь-яке життя, а життя, яке сповнене правдивих скарбів, що їх нам дає Господь, життя повноцінне. Господь каже, я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Євангеліє від Івана, розділ 10. Слово Боже навчає нас, що поза Богом правдивого життя, миру і щастя насправді немає. І той, хто цього не розуміє, або наразі ще не розуміє, відкидає, прагне знайти втіху і щастя у чомусь чи у комусь іншому, він прямує таким чином хибним шляхом, шляхом, який веде до банкрутства і руїни, як для окремої людини, так і для всієї держави загалом. У давні язичницькі часи вождь чи то правитель укладав зі своїми підлеглими угоду, заповіт, закликаючи у свідки божків та ідолів, і нерідко промовляв такі слова: «Нехай наші божки, ідоли наші, благословлять мене, якщо я дотримуватиму угоди цієї, і нехай вони мене проклянуть, якщо я її зневажу». А в нинішньому тексті зі Святого Писання ми бачимо, як Мойсей закликає бути свідками заповіту між Богом та людьми усе Боже Творово. В цій ситуації він міг би виконувати роль посередника між людьми і Богом, закликати їх обрати правильне рішення, але ухвалити його замість людей він не міг, бо це належало зробити їм. Дорогі брати і сестри, ми, як віруючі, як діти Божі, як люди сьогодення, є людьми нового заповіту. Як і наші попередники, християни, ми є людьми заповіту Господа нашого Ісуса Христа і живемо в часи новозавітньої церкви. Отож, найголовніше питання, на яке кожен з вас повинен відповісти, дати правильну відповідь, таке: ким для мене є Син Божий Ісус Христос? Жодне інше питання, яке постає перед нами нині і може постати впродовж усього нашого життя, не є настільки важливим, як це питання. У порівнянні з ним усі інші питання на кшталт «Куди мені піти навчатися після школи? Чи працювати? Який фах обрати? В якому місці? В якій країні жити?» і так далі, то всі ці подібні до них питання бліднуть і тьмяніють у порівнянні з тим найголовнішим питанням, яке щойно ми озвучили. Ким для мене особисто є Ісус Христос, Син Божий?
Існує лише два варіанти. Дві відповіді – життя або смерть. Благословення або гнів Божий. І правильна відповідь щодо Ісуса Христа така. Для мене, як для дитини Божої, Ісус Христос є моїм єдиним викупителем і спасителем, подателем життя, прощення гріхів і спасіння, дорогою, правдою і життям. А щодо правильного вибору, щодо вибору життя чи смерті, благословіння чи гніву Божого, дуже добре говорить апостол Іван у своєму Євангелії в 3 розділі. Там є такі слова: «Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на ньому перебуває». Дорогі брати і сестри, робіть правильний вибір. Обирайте життя з Богом. Обирайте життя зі Спасителем Ісусом Христом, з Його Євангелієм, з Його обітницями. Не слухайте нашіптувань лукавого і спокусливих пропозицій цього грішного світу. Обирайте любов до Бога, слухання Його голосу, Його слова. Линьте до Нього всім серцем, усім розумом і всім своїм єством. Пам'ятайте, що лише Він дарує вам життя, і то життя вічне. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.